Сміттєвій проблемі Хущини не один десяток років, і вона актуальна наразі. Ось такі стихійні сміттєзвалища можна побачити за межами населених пунктів усього району. Використані поліетиленові пакети, пластмасові та скляні пляшки, бляшанки, вживані засоби гігієни, непридатні побутові речі, пошарпаний одяг та взуття. Усього цього тут удосталь. Купи мотлуху та сміття можна бачити за межами населених пунктів, як на дорогах та узбіччях, так і на берегах річок. Що головне, людям, які сюди це все привозять чи приносять, зовсім не соромно. Люди у селі кажуть, що у цій ситуації частково винна і влада. Адже сміття в районі немає куди подіти, його не вивозять, бо немає сміттєзвалища, не утилізують, бо немає сміттєпереробного заводу. Відтак ховають по кущах. Дуже захаращені, не лише річка і вулиці, пройти не можеш. Вися, прийдіть та походьте, та подивіться, та переконаєтеся самі. То була вода велика, тепер та авто понесла. Всюди, по всіх водах. Де вода, там і сміття. Місцеві переконані, проблему зі сміттям треба вирішувати негайно. Боротися з порушниками теж не завадить. Треба штрафи, да? Треба обов'язково. І сміттям треба рішати обов'язково всі питання, всі проблеми, бо дуже багато сміття. Де не глянеш, усяде сміття. Ви що смієтеся? Ви самі знаєте, що актуально. Що ще ви хочете знати? А де найбільше сміття спостерігали? Та всюди, кругом. Тут стоїте теж сміття, всюди. А від кого це залежить? Власті? Кого це там має займати? Однак є села, де проблему вирішують чи принаймні намагаються вирішити. До прикладу, у Візі ми бачили сміттєвоза. Жінка-підприємець розповіла, що тут така послуга є, однак не усі хочуть за неї платити. Домовилися з фірмою, фірма робить. Кожен другий тиждень, кожну п'ятницю вивозять. 50 гривень для нас, для підприємців, а 40 гривень для будинку. Тож зовсім небагато, я вважаю. Замість того, щоб куди не поїдеш, тепер по дорозі їдеш, весна, зима пройшла, кругом купи сміття. Такий мальовничий край Закарпаття, а такий сміттям захламічений, дуже погано. Пані Світлана додає, що боротися, звісно, з проблемою можна по-різному. Власне, один спосіб свій власний озвучила. Думаю, що треба примусово. Кожен будинок або хоча б на вулицю конкретно, там сусідів, по два будинки, щоб складувалися на один договор і щоб обов'язково було. Ото добровільно, примусово, іначе ми дійдемо до Львова або до Львовщини. Голова Хуської районної ради Олександр Пацкан наразі запевнив, що з цього питання нарешті є певні зрушення. Ми збиралися, підписали, скажімо, такий протокол про наміри з Міжгірською районною радою. Був також представник із консульства угорського з Берегова, Золтан Сокачі, який, ну, скажімо так, ініціював цю зустріч між нашими районами. Провели нараду, тож є певний старт у вирішенні проблеми зі сміттям в обох районах. Міжгір'я, Хуст, може ще когось залучимо і будемо починати таку роботу, скажімо, готувати, чи це буде переробний завод, чи це буде сортувальна лінія, чи це якась інакша переробка буде побутових відходів. Однак і підтримка сільських рад та громад у цьому питанні не буде зайвою.